Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Відсьогодні мешканці будинків Тернополя, у яких 50% квартир відключені від централізованого опалення, можуть подавати заяви на встановлення в своїх помешканнях індивідуального опалення. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, сьогодні в міськраді створили комісію, яка буде розглядати звернення громадян. Детальніше про це в сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Оксана Лешків розповідає, хоче встановити у квартирі індивідуальне опалення. Ми раніше зверталися кілька років тому, нам сказали, що немає дозволів і не можуть нам дозволити індивідуальне опалення. Зараз я наскільки взнавала, що треба, щоб більшість квартир вже були з індивідуальним опаленням, тоді ви можете поставити і собі індивідуальне опалення. Оскільки на нашому стояку всього 3 квартири, а є набагато більше, значить, нам це взагалі не світить. У будинку, де мешкає тернополянин Ігор Мендик, індивідуальне опалення мають лише 2 квартири. На нашому будинку, наприклад, 8 квартир, у нас він 2-поверховий. З них всього 2 квартири мають індивідуальне опалення. В інших квартирах 3 стареньких людей, які не зможуть встановити опалення. У нас 4, по-моєму, то хочуть, але напевно, не дозволять. За яких умов можна буде встановити індивідуальне опалення, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Потрібно, щоб всі тернополяни розуміли, що введено певні обмеження. Переводити на індивідуальне опалення будинки можна лише до 1 вересня. Можливість переводити квартири індивідуального опалення можна лише до 1 жовтня. Тобто наказ прийнятий таким чином, що його можна виконувати, починаючи з нового опалювального періоду. Тому зараз ми створили комісію для того, щоб дати можливість людям вже подавати свої заяви і звернення. Заяви можуть бути подані в будь-якому вигляді довільної форми. Всі заяви подаються в Центр надання адміністративних послуг. Вони зразу всі спрямовуватись на комісію. Далі комісія буде розглядати, якщо дана заява, даний мешканець попадає в перелік тих будинків, де є понад 50%, буде надаватися дозвіл і буде допомагати це опалення встановлювати. За словами керівника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, газові котли в квартирах можна встановлювати тільки не вище 3-го поверху. Якщо будинок 5-поверховий, незважаючи на те, що там вже є газові котли, тому що попередній закон цього не передбачав, комісія не може дати дозвіл на газовий котел, а може дати на електричний або інший вид. Тому людина повинна порахувати, чи їй вигідно встановлення таких елементів. Також Олег Соколовський розповів, що потрібно, аби будинок відключили від системи централізованого теплопостачання. Якщо це будинок, він повинен, мешканці мають там зробити збори і звернутися в міську раду. Не міську раду, а в комісію, проект за свої кошти, відключ за свої кошти, повністю всі витрати за свої кошти, і тоді тільки можна говорити про їхнє відключення. Але, щоб було надано дозвіл для відключення, даний будинок повинен бути в схемі теплопостачання, яка прийнята на сесії міської ради. Любов Гадомська, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. У Чорткові перепоховали останки солдатів української Галицької армії. Їх знайшли 3 липня у котловані, який вирили для будівництва меморіального пам'ятника воїнам української Галицької армії, повідомила заступниця голови громадської організації «Альтернатива Чортків» Яна Петльована. Останки хоронять на міському кладовищі Чорткова. У труні кістки 15 осіб. Кому належать останки, не встановили, тому могила безіменна, каже єпископ Бучацький греко-католицької церкви Дмитро Григорак. Були в'язнями нашої чортківської тюрми десь в рік половини 40-х років, аж по років 50-х. І чи померли своєю смертю, чи загинули від злої руки, ми не знаємо цього, але знаємо, що вони були люди. І ми, як християни, даємо останню шану людям. Тому що цінність найбільша на землі – це є людина. І ми сьогодні підтверджуємо, що саме ці останки тих людей – це останки людей, які живуть на цій землі. І тому вони гідні бути похованими так, як дійсно належить людям гідно по християнському звичаю.
Знайдені останки перезахоронили на тому ж місці, де їх і знайшли. На цій території мають збудувати меморіальний комплекс, присвячений воїнам Української Галицької армії. Кістки знайшли у цьому котловані. Виявили їх і зупинили будівництво члени громадської організації «Альтернатива Чортків». Представниця цієї організації Яна Петльована прийшла на перепоховання. Буде це такий меморіальний комплекс військовий, власне, бо тут зосереджено дуже багато різних перепоховань і розстріляних, і воїнів от Галицької армії, зокрема, тут є могила от Петушевського. І є воїнам АТО, тобто це буде такий загальновеликий комплекс. І в нас, як в громадській організації, які це питанням займалися, трішечки виникають певні питання у зв'язку з тим, що, по-перше, не було повідомлено організації, яка згумовувала дані рештки, і їх не було запрошено на сьогоднішнє перепоховання по невідомим причинам. І власне, побудова, саме перепоховання – це, звісно, дуже благородна і правильна річ, але так, як буде будуватися меморіальний комплекс, і все мусить бути згідно попереднього плану, і, наскільки нам відомо, то дозволу і погодження з головним архітектором, який розробляв даний меморіальний комплекс, не було. Чому обрали це місце для перепоховання і коли продовжать будівництво меморіального комплексу, в Чортківській міськраді нам не відповіли. Я інтерв'ю на цю тему давати не буду. Ми до будівництва цього комплексу не маємо ніяких відношень. 5 липня чортківські поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом наруги над похованням, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліцейські встановили, що фірма-підрядник, яка здійснювала земельні роботи, орієнтувалася на висновок, згідно з яким на місці котловану поховань не мало бути. За словами Сергія Крети, розслідування ще не завершили. 8 липня на кладовищі в Чорткові, де знайшли поховання, збиралися краєзнавці, представники управління будівництва Чортківської міськради та громадської організації «Альтернатива Чортків», експерти з ексгумації «Доля». Вони вирішили, що будівництво меморіалу слід продовжувати, скелети ж дослідити та перепоховати. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Замовником будівництва меморіалу було обласне управління капітального будівництва. Вартість – близько 13 мільйонів гривень. Договір про будівельні роботи уклали 14 червня цього року. Завершити його мали 31 грудня 2020 року. 1 листопада 2018 року у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали керівники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретарка Тернопільської обласної ради Тетяна Тарасенко. Будівництво меморіального комплексу поки що не продовжують, повідомив начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк. За його словами, будівництво передали Чортківській міській раді. Оскільки проект не досконалий і не зроблені всі розрахунки, і немає, це дуже багато зауважень, підрядна організація відмовилась від подальшої співпраці. Передати це все на раду. Так як вони замовляли проект, хай вони далі відповідають за будівництво комплексу. Також ми телефонували до архітектора проєкту меморіального комплексу, який живе у Львові, Михайла Федика. Він розповів, що не знає, чому будівництво не продовжують. За його словами, проєкт зроблений без помилок. Де перепоховали знайдені кістки, каже, йому не повідомили. Найбільша колекція артбуків в Тернополі. Такий рекорд сьогодні встановили під час 9-го триденного фестивалю «Бібліофест». Захід розпочався в Українському домі «Перемога». Там презентували 69 артбуків, які створили працівники місцевих бібліотек. Також у перший день фестивалю відбулися майстер-класи для дітей, виставки та презентація книжок львівської письменниці Ніки Нікалео. Як це було, Анастасія Чичко бачила. 9-й фестиваль «Бібліофест» розпочався о 10-й годині виступом української мисткині Оксани Мергут. Жінка створила пісочну анімацію про книжки. Далі відбулося представлення перших 5 письменників, які братимуть участь у цьогорічному бібліофесті. Серед них тернопільські автори Валентина Семеняк, Ірина Мацко, Ніна Фіалко, Олександр Смик і львів'янка Ніка Нікалео. Кожен із них розповів про себе та свої книжки і відповів на запитання від читачів. Друзі, гарно.
Під час бібліофесту в Українському домі «Перемога» діє 5 локацій. Тут є локації із екокостюмами, із ляльками-мотанками, із картинами. Позаду мене ще одна із артбуками тернопільських міських бібліотек. За кілька хвилин тут встановлюватимуть рекорд Тернополя із найбільшої кількості артбуків. Наразі їх є 69. Сертифікат про реєстрацію рекорду міський голова Тернополя вручає директорці Тернопільської бібліотечної системи Світлані Козелко. І маю сьогодні честь вручити посвідчення цього рекорду. Найбільша колекція мистецьких артбуків. Запрошую пані Козелко сюди. До цього рекорду насправді ми йшли дуже довго, починаючи з 2011 року, 2011, тобто 9 довгих років. Працювали над цим рекордом 12 бібліотек міських, які кожного року в рамках бібліофесту анонсували ту той чи іншу колекцію артбуків. Спочатку була колекція артбуків до Шевченка до 200 років, була цікава колекція мого народу Гілочка Тернова, була колекція в стилі етно, тобто в вигляді кобзи, бандури, скрині. Аналогу в Україні немає. Книги зроблені в одному примірнику і книги виконані у різних техніках виконання. Під час фестивалю діють інтерактивні майстерні. В одній з них діти разом із письменницею Іриною Мацько вчаться писати казку. Ви читаєте початок, тоді вибираєте якогось персонажа, їх тут багато. Тоді продовження, знову вибираєте якусь подію і так далі. Давайте ми спробуємо. Щоб написати казку, треба трошки підготуватися. У нас була розминка, ми мали такі заготовлені шаблончики, за яким вони мали прочитати початок, вибрати героя, тоді продовжити, хто там прийшов, який негативний герой. Як закінчилась казочка. Коли ми зробили цю розминку, ми почали нашу казку на екологічну тематику. Ця тема зараз дуже актуальна і мені просто би хотілося, щоб діти нею теж переймалися, задумувалися над цим. Мені сподобалося, тому що там треба всяких персонажів, може вигадувати, може є щось, що своє можна придумати. Я хочу вдома сам попробувати створити казку. Участь у бібліофесті взяла львівська письменниця Ніка Нікалео. Сьогодні жінка вперше презентувала дві свої книжки в Тернополі. Це «Львів. Спогади кохання» і «Квітникарка». «Львів. Спогади кохання» – це така книга з 10 оповідань різних письменниць Львівського жіночого літературного клубу. І вони всі, окрім того, що розповідають про Львів, кожного разу торкаються окремої тематики. Інша книга, яку я сьогодні презентувала, це «Квітникарка». Якраз я про неї казала, що вона розглядається в контексті еволюції статі. І це книга про ту жінку, яка, діставши дуже міцний такий життєвий удар, дуже трагічний. Вона розкривається, наче оця квіточка, наче цей пуп'янок, вона розквітає і знаходить себе. За словами організаторки заходу Світлани Козелко, загалом під час бібліофесту свої книжки презентуватимуть близько 25 письменників з Тернополя і Львова. Триватиме фестиваль до 27 вересня. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Найбільша колекція артбуків – це 41-й рекорд, який встановили в Тернополі. Його внесли до книги рекордів Тернополя, яку створили в 2017 році, каже керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Бібліофест – триденний літературний фестиваль, під час якого у 12 бібліотеках міста проводять акції, виставки, майстер-класи та творчі зустрічі. Перший в Україні бібліофест відбувся у Тернополі в 2011 році. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00.